Слава Україні, шановні друзі, повертаємося ми до СВ Південь Беркаута, так, 4-4 у першому турі. Ну і згодом був другий тур, у якому Патруль переграв по... Це дуже важливо, дуель Делбо. Топлення. Атакує зараз Патруль, прошу ворота і що не забуває. Вивари з мечем і драсер. Дати у рота, ходить такий сейв у цій ситуації, все-таки забуває упав. Відзначається Слива. Тут Володимир Мед... Дуже непогано, Хвалькович, навіть зараз із Медведем пробуває, відзначається голом. Відзначається голом у цій ситуації команда. Вам. Передачу зараз, як же забуває класно у цій ситуації, під харкатий номер. Іван Спокіпа Запотічний. Так от, класно Почався другий тайм протистояння між командами УФАМ та ПЦІ у три м'ячі. Поки що цей матч розгортається за сюжетною лінією попередньо. Це можливо. Лецький пробуває, влучає зараз у захисника і що? 4-0 рахунок у нашому поєдинку. 4-0 результат. На здобуванні зараз Терлецький посувається вперед, зараз Терлецький йде передач на дальню стійку і що? Чи буде м'яч забитий? Не буде. Пробиває. Гравець патруляє, визначається голом. Так. Силу це патрулю. Найголовніше запитання. Сливар, Сливар на даній позиції. Сливар маестро у цій ситуації. 5-1 рахунок у дуелі робить Сливар. Відновлений дуель. Зараз Хвалько із м'ячем. Хвалько пробуває і відзначається голом черговим. Команда УФАМ. Це паралель. Мабуть, є плюс-мінус логічно. Ладно, дай стійку і забувається банда. 6-2.
рахунок у нашій дуелі стає Чапа. Бізнес-ліги Львівщини завершується він перемогою у ФАМу над Патрулем. Дякую за те, що разом із нами спостерігали.